Бійці сил спеціальних операцій з перших днів повномасштабного вторгнення залучені до знищення ворога. Вони разом з іншими військами Збройних сил тримають оборону Миколаївщини. Перший день війни, а можна навіть так сказати, перші тижні війни дуже сильно вплинули на подальший хід війни, тому що противник максимально безглуздо був. Ну, він розраховував на те, що він дуже швидко нас захопить. А ми насправді, як нам кажуть, ми не готувалися, але ми готувались. І дуже багато саме бійців сил спеціальних операцій були залучені для того, щоб знищити ті колони, які йшли у бік Київщини, у бік Харківщини та інших областей України. Бійці сил спеціальних операцій вплинули на те, що зараз тримають оборону Миколаївщини досі? До прикладу, немає такої ситуації, як з Херсонщиною. Так, звичайно, вплинули, бо вони виконують свої завдання, бо даються команди, вони виходять і нищать противника. Для того, аби потрапити на службу, існує певна процедура відбору. Кандидат має скласти не лише фізичні тести на кваліфікаційному курсі, а й пройти випробування на полігонах. До лав сил спеціальних операцій можуть потрапляти випускники вищих навчальних закладів за замовленням державним. А по-друге, є спеціальний курс для претендентів на вступ до сил спеціальних операцій. Тобто вони проходять селекцію, що означає відбір помісячний, а потім вони проходять навчання. Відбір, скажу так, досить жорсткий. За вимогами цього виду Збройних сил України. У молоді досить великі шанси потрапити до лав сил спеціальних операцій. Вони навпаки рвуться потрапити до лав сил спеціальних операцій та активно залучаються до захисту нашої країни та намагаються якимось чином потрапити на ті чи інші навчання, щоб потрапити до лав. У лавах сил спеціальних операцій бійці віком від 20 до 45 років, розповідає воїн. Сам став бійцем ССО ще студентом вищого навчального закладу. Особисто я був випускником вищого військового навчального закладу та потрапив до лав сил спеціальних операцій. Та, в принципі, це дуже було для мене цікаво, так як сили спеціальних операцій – це найновіший рід військ в нашій країні, він новостворений, і він повністю базувався за стандартами західних країн-партнерів. До сил спеціальних операцій можуть вступити і жінки. Їх там не менше, ніж чоловіків. Жінок багато в нас є, і жінок, і дівчаток. Вони всі працюють, хочу зазначити, не тільки в тилу, вони й виконують і бойові завдання на позиціях, за виданими їм наказами. Завдання у бійців сил спеціальних операцій різні. Детали розголошувати не можна. Воїни постійно вчаться та проходять бойові підготовки. Бійці виконують саме спеціальні завдання. Тобто ті завдання, які не можуть виконати інші роди військ. Вони заходять у тил противника та завдають йому там втрат. Наразі проводяться заходи із іноземними партнерами, проводяться навчання із залученням іноземних партнерів. Більшість виконаних бойових завдань бійцями сил спеціальних операцій залишається за кадром через специфіку їхньої роботи. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.